Хамі Фенс, привіт, мої друзі, підписники групи Електрик про станки схеми для початківців у контакті в Фейсбуці, також мого каналу. І всі українці, хто зі мною, хто підписався на мій канал. І що ж, це музикальний Томсон, це музикальний центр Томсон CS94 на 4 транзисторах KT-819B. Ну, на цих 802 транзистори KT-818A, 2 транзистори KT-819B. І що ж, 20 Вт на кожен канал, 2 транзистори на цей канал, 2 на цей двохканальний. Так, гімн України, рок-версія, лише 12%, якщо включу 13, будуть жалоби від сусідів. Ось так, той динамік заберу в сторону, щоб не мішало. Трохи приберу. Тут мультиметр, все як потрібно. Ну, що? Ось так, то друзі, ось так, такий то музикальний центр. Рік випуску ви бачили на колонці, ось написано рік випуску і дата, все, що потрібно. Напруга, звичайно, двополярна, по 30 вольт, ну 28,5, 28 вольт. Перемінної напруги, плюс там ще йде діодний мост, і після цього то вже йде конденсатор, фільтри, куча фільтрів, реле, яке включає і відключає. Споживає це музикальний центр, ну, трансформатор
30 Вт, він трохи потужніший із запасом на пару Вт від самого музикального центру. Тут трохи він такий от корявий, який віддали, такий маємо. Такий і я маю. Тут щось мигає, якась дата. Ну що ж, і не забуваємо підписуватися на канал, також і в групу. І якщо відео сподобалось, ставимо лайк, на все добре. До нових зустріч, до нових відео. Ну, я попереднє відео, якщо хочете, можете переглянути. І також це все буде на моєму блозі. І на кінець, що хочу сказати, що не працює. Не працює ось ця от касетна система. Радянська. І що вверху є дисковод. Ось такий то. Оригінал, а не китайський. Ну, деталі китайські, але зібрано у Німеччині.